Вітаю, друзі! Сьогодні 17 жовтня. Ми збираємо цукрову кукурудзу. Вночі був мороз. Листя вже померзло на ній. Ось таке коричневе. І ми думали, що аж вже день тепло, то вже геть сухе стало. Вчора ще було зелене. Вночі було 2 градуси морозу, всю кукурудзу не встиг виламати, і частина залишилась, думав, що померзне, але цей мороз її не добив, тому що минулого року був досвід, коли якраз в таку пору достигав Камберленд. І тоді навіть мороз був, якщо не помиляюсь, десь числа 10 жовтня. І він її був дещо приморозив, хоча після того вона відновилась, ми ще змогли частину зібрати. Ось покажу, городи стоять вже переорані. От. В даному випадку в нас гібрид-драйвер. Це суперсолодкий гібрид. 390 грам. Упаковка була, це приблизно 3000 насінин. Насіння залишилося з минулого року, пачка була запакована, не відкрита, і була вільна ділянка. Ми вирішили посіяти на пізній термін цю кукурудзу. Що я про неї хочу сказати? Досить класна кукурудза, великий качан. Багато рядів має, не дивлячись на ці умови, в яких він ріс, тому що вже було досить прохолодно, коли він достигав. От, то результатом ми задоволені. Якщо йому дати хороші умови, то я думаю, що він досягне, я навіть не думаю, впевнений, що можна досягнути тих результатів, які заявлені в характеристиках даного гібриду, а саме 25-27 довжина, 5,5-6 рядів зерен, не 5 рядів, а це діаметр 5,5-6 заявлено, і якщо не помиляюсь, до 20 рядів зерен, досить великий качан, потужний, дуже смачний, солодкий. І я скажу, якщо його сіяти весною і зробити умови, то він дуже достойний гібрид. Ось тут ще не виламані кусочок. Покажу. Це міжряддя. Тут 1 метр широке міжряддя. Полоска в три ряди через 70 і потім між полосками 1 метр. Дуже добре є місце для проходу, зручно зривати і що немаловажливо, посадка не загущена, в результаті чого дозрівають гарні качани, виростають. Але ж все-таки, от покажу, все одно, там де з краю більше поживи, більше сонця, більше всього, немає конкуренції такої, качани досить великі. Правда, я зустрічав тут на рослинах рідко, де є два повноцінних качани, навіть ніде не зустрічав, а півтора то є. От, наприклад, тут один гарний товарний качан і є ще один невеликий. Але це на крайніх рядах і отак на початку. Всередині не спостерігається так, щоб було півтора качана. От, ось навіть крайній рядок. Але це вже північна сторона, вже по 2 качани, по півтора немає. Ось такі навіть не дуже великі.
з південної сторони вже виламана, там були гарніші. Ось тут є один качан і другий невеликий. Що хочу сказати про пізні терміни? Ось тут щось схоже до двох повноцінних качанів, але цей другий все одно буде не буде такий, як хотілося. Вільно можна сказати, що один гарний великий качан в даному гібриді є. А той, якщо при належному догляді і схемі посадки, я думаю, що він дасть гарантованих півтора качани. Що хочу сказати про пізній термін посадки. Якщо хочете садити кукурудзу на такий пізній термін, сіяти, то розраховуйте так, щоб до морозів вона дозріла. Тому що починаються морози. В минулому році на ринку навіть бачив померзлі качани. Зі знижкою продавали, тому що фермер не встиг зібрати до морозу. І вони померзли. Дуже шкода, що так стається. Тому от в минулому році, в цьому році, оце перший такий сильний заморозок був кілька днів назад, невеличкий. Листя було трохи потемніло, але він взагалі шкоди ніякої не приніс. А сьогодні вночі вже було гарантованих 2 градуси морозу і листя геть померзло, але до самого качана ще не дійшов цей мороз. Качан хороший, ціленький, класний. Так що, якщо садите на пізні терміни, садіть так, щоб до морозів ви змогли його зібрати. Що цей гібрид, якщо не помиляюсь, 76 днів в середньому від сходів до дозрівання. Більше 2 метрів, 2,10, якщо не помиляюсь, заявлено в характеристиках, десь він так приблизно і є. Спочатку дещо погано ріс, тому що ділянка була, не було дощу, і дещо така трошки піснувата була ділянка. От, але пішли дощі, ми його трошки підживили, і в даному випадку є такий результат. Підписуйтесь на канал, по можливості буду розказувати про нюанси вирощування різних культур, які ми вирощуємо вдома. Не завжди все виходить так, як хотілося б, але то є все досвід. І цікавий досвід. Нелегкий, важкий, непростий, але цікавий. Всім всього доброго. До зустрічі.